Жити українцям стає дорожче чи не щодня. Збільшується вартість комунальних послуг, дорожчують продукти, одяг та інші товари. В останні дні зими по гаманцях громадян вдарили ще й нові ціни на хліб. Вони зросли на 15-20%. Подорожчали усі хлібобулочні вироби, навіть соціальний хліб. Виробники пояснюють, на внутрішньому ринку країни нині дефіцит борошна, адже більшість йде на експорт. Причина тільки в лютому ціни на пшеничне борошно в залежності від сорту зросли на 47-68%. А з такою різною динамікою, але зростають всі складові собівартості хліба. І компанія, відповідно, не має ресурсів, щоб компенсували такий ріст цін. Попри те, що хліб став дорожчим, покупців у хлібних магазинах менше не стало. Люди кажуть, хліб їдять, як і раніше, а економити доводиться на інших товарах. Як би там не було, хліб перший повинен бути на столі, а все інше вже дивимося по своїм коштам. То, що подорожчало все, я через озеро поцікавилася за муку. Мука – це заоблачно, при всяких виміннях такого не було. Звичайно ж будуть платити дорого. Хліб – один з таких продуктів, що вживається найбільше. Чи надовго затримається теперішня ціна на хліб, не береться сказати ніхто. У хлібпромі сподіваються на стабілізацію цін, а от люди обмінюються чутками, що до кінця тижня за буханець доведеться віддати вже червонець. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.